І він уже неправильно показує. Дуже сильна похибка на абсолютно новому рівні. Ставимо відміточку, перше положення. Так, мишку поставили. Повертаємо на 180 градусів. Перевіряємо, що у нас тут. Ого, нормально так. Дивіться, це було перше положення, а це друге. Десь так сантиметр. Ну, 2 сантиметри похибка. Це недопустимо. Так, дивимось, друге положення. Ну, те саме, третє положення. Да. 2-2,5 сантиметра похибка. Хочу підкреслити, абсолютно новенький, гарненький, чистенький рівень. Ось вона сумочка, бачите, зовсім ще не юзаний. Тільки людина його отримала. Коробочка оригінальна. Зараз відкалібруємо, все буде окей, я на це надіюсь. Але хочу сказати, наголосити ще раз. Купуючи будь-який лазерний рівень, слід пам'ятати, що це не просто прибор, дорогий ліхтарик, скажімо так, або перфоратор. Це вимірювальна техніка, тому слід довіряти і звертатися тим людям, які хоч щось в цьому трошки розуміють, і налаштовують, і беруть гарантію. Тому що людина купила там цей рівень, да? І там, де вона його купила, йому сказали, що вони не будуть нічого калібрувати, рівень справний, налаштований і все таке інше. Тому чоловік звернувся до мене, заплатив за доставку туди-сюди, заплатив за калібровку, ну і ось бачите новий рівень. На що воно таке є? Краще відразу купити щось нормальне з калібровкою і з гарантією. Хто планує купити собі лазерний рівень, рекомендую зайти на мій сайт niveler24.com, переглянути моделі, доступні в продажі, або зв'язатися зі мною 096 562 37 26. Дякую за увагу.